Відео не рекомендується до перегляду москалями з нестійкою психікою та схильні стосувати в коментах. Також не бажано до перегляду особам, яким ще не виповнилося 18 років. Відео не має на меті когось образити. Усі персонажі вигадані, люба схожість із справжніми країнами випадково. Я не можу сказати, що асоціація – це просто. Ми маємо тяжко, сумлінно та довго працювати, але лише так ми зможемо стати краще. Ей, Бандера, бля! Що ти забило, то п***а? Вступай в таможенний союз, а то газ перекрою. І вообще, бля, ми ж браття, с***а, хохол. Триединая Русь. Чотириединая. Б***а. Аллах Акбар. Да, с***и, все будете подо мной. Покажем загнивающему западу, как поднимается из колен Русь. Да поможите. Украина! Иди в сраку, москаль! И Паулища тутка.